Вітаю вас, друзі! Спершу із вами поговоримо про стабільність. Українські безпілотники стабільно працюють по електроенергетичній інфраструктурі на тимчасово окупованих територіях України, але приносять стабільність і на саму територію так званої Росії. Ну что, дорогие друзья, утро вновь недоброе. Внимание, горит озон. Сьогодні українські безпілотники долетіли до Оренбурга, і один із них атакував логістичний хаб компанії «Озон», на жаль, без серйозних наслідків. Сегодня Оренбургский склад горит Озон. Эвакуировано 300 человек, написали. Та для того, щоб українці не сумували, сам по собі узяв та й загорівся логістичний хаб. Він називається «Ответственное хранение логістера» у Ленінградській області, а саме у місті Колпіно. Українські удари по російських маркетплейсах змушують росіян доходити до висновку, що, напевно, бізнесом на так званій Росії займатися не варто. Вот как раз доказывает то, что у Озона тоже нет иммунитета. И доказывает всю бессмысленность сейчас заниматься бизнесом России. Я би навіть сказав, що немає сенсу взагалі жити у цьому світі, якщо ти росіянин і нічого не робиш проти Владіміра Путіна. І найближчим часом навряд чи щось у них там серйозно зміниться, бо росіяни вже усвідомили, що у них буде далі усе ставати тільки гірше, але досі не зрозуміли, що ж із цим робити. Загадка. В стадии принятия уже не будет, потому что невозможно такое принять. А вот что с этим делать, пока никто не понимает. Я думаю, росіянам треба просто частіше дивитися телевізор і ще кілька разів проголосувати за Владіміра Путіна. Це точно допоможе. Ну а я, дорогі друзі, знову вам нагадаю, що у нас досі триває великий збір на 50 мільйонів на Middle Strike безпілотники, які потрібні для атак на російську логістику до тимчасово окупованого Криму. За сьогодні у нас збір практично зупинився, і я не хотів би казати військовим, що ми їм не допоможемо, тому я дуже прошу про вашу допомогу. Закиньте 2, 5, 10 гривень, неважливо скільки, але зробіть це. Якщо усі, хто подивляться це відео, задонатять, то ми зможемо закрити цей збір якнайшвидше. Посилання на нього лишаю в описі до цього відео. А хоча краще я у описі до цього відео одразу залишу посилання на розіграш оцього крутого ножа за донат від 300 гривень. Нам його надала компанія «Ствол», і він може стати вашим, якщо ви задонатите. Розіграємо його вже післязавтра, тому підпишіться на мій телеграм, щоб не пропустити результати. Давайте поговоримо із вами сьогодні про те, як Владімір Путін учора стукав по столу. Что ж? Я только что Абсолютно відірваний від реальності поїхавший дегенерат Владімір Путін стукав по столу, тому що він намагався переконати росіян, що спеціальна військова операція йде суто за планом, за графіком, українські удари і українська армія ніяк на це не впливає. Точно. действия противника никак не отразились на положении дел на фронте. Никакого преимущества киевский режим и его хозяева не могут получить. Не получили и никогда не получат. Прокоментувало оце створіння, яке ніяк не подохне, і російські терористичні атаки на українську цивільну інфраструктуру. Наприклад, як ви пам'ятаєте, позавчора росіяни вдарили безпілотниками по торговельному центру у Кривому Розі і вбили щонайменше 16 людей. Так от, Владімір Путін пояснює, що такі удари потрібні, бо вони наближають перемогу російської армії. Вони дуже допомагають росіянам. Конечно, они эффективны, эти удары. Они своевременными являются. И, безусловно, это помогает нашим бойцам, нашим ребятам, героям нашим на фронте решать стоящие перед ними боевые задачи. Вбили дітей ракетою, зруйнували комусь будинок шахедами. Це точно допомагає російській армії на фронті. Крім того, Владімір Путін знову спробував перекласти відповідальність за атаки на саму ж жертву, тобто на Україну. Киевский режим поставил своей целью нанести ущерб нашей экономике. Что он сделал?
Он сам открыл этот ящик Пандоры. Ну что ж, получите ответ. Мерзотне і цинічне створіння намагається представити росіянам і нам, і усьому світові, що російські атаки на українські торговельні центри, на продуктові склади і так далі – це відповідь на українські удари. Але Російська Федерація атакує Україну, українську енергетичну і не тільки інфраструктуру із 2014 року, а із 2022 року перейшла вже до повномасштабної агресії. Ще у 2022 році росіяни били по наших торговельних центрах, по складах, по терміналах Нової пошти і так далі. Такі наслідки влучання російської ракети у торговельний центр в Одесі. It's the aftermath of the attack which happened last night here. Новенький сортувальний термінал Нової пошти в Миколаєві не проіснував і року. Ну что ж, получите ответ по вашим наиболее чувствительным отраслям экономики, которые, честно говоря, и так дышат на ладан. Раніше росіяни абсолютно безкарно били по нашій країні. Раніше Україні не було чим відповідати, а зараз сама так звана Російська Федерація горить. Тому Владимир Путін і змушений виходити із оцими відеозверненнями та пояснювати росіянам, що взагалі відбувається. Ну а що стосується економіки, то я не бачу сенсу багато говорити про те, що у росіян зараз із нею, бо вони самі усе пояснили. А инфляция сейчас какая? Понятно, что, в общем, в экономике, извините меня, І це сказали, до речі, кремлівські пропагандисти. Останніми місяцями росіяни дуже активно почали бити по українській портовій інфраструктурі та по суднах, які йдуть до наших портів та виходять із них із зерном. Росіяни вже не вперше це роблять. Вони це робили і минулого, і позаминулого року. Але зараз Владимир Путін акцентує, наскільки важливо те, що росіяни зараз намагаються лишити світ без продовольства. Это, кстати, касается и сельхозпроизводства, от экспорта продуктов которого киевский режим получает основные доходы. І справді, російські атаки на нашу портову інфраструктуру принесли чимало проблем, особливо економічних. Але росіяни цим займалися і минулого року, і позаминулого, і до того. То що змінилося зараз? А те, що Україна змогла відповідати, з'явилося чим? Якщо подивитися, що кажуть російські ж економісти та чиновники, то у них експорт зернових цього року впав до історичного мінімуму практично. За одними оцінками це в 2,5 рази, за іншими майже у 5. Ну что, на рынке зерна полная жопа. Сбыт зерна и так почти на нуле. Нам звонят, зерно не то, что не в цене, оно вообще никому не нужно. Тому українські удари у відповідь на російську агресію ні на що не впливають і нічого не можуть змінити. Точно. Ну вот, и что? Возникает вопрос, каков результат? Постійні українські атаки на так звану Росію, знищені нафтопереробні заводи, жодного впливу не мають на росіян, на російську економіку і на черги за бензином. Что чувствуете по этому поводу? Гнев. Досаду и разочарование. Ничего хорошего. Напряжение и злость. Хуже будет. Поїхавший дегенерат Владимир Путін займається дуже дешевим ІПСО, коли каже, що це лише так звана Росія відповідає на українські атаки. Тому що росіяни атакували нашу територію тоді, коли ми взагалі їх не чіпали. Тоді, коли Україна не била по російських НПЗ, як і, власне, саме повномасштабне вторгнення почалося тоді, коли Україна проти так званої Росії абсолютно нічого не робила. Але зараз російське населення бачить, як у них горять одні об'єкти за іншими, як виникає паливна криза одна, друга, третя, як ударів по так званій Росії стає усе більше, як так звана СВО перетворилася на війну на території так званої Росії. НПЗ горят, логистические центры энергетические горят, склады горят, заводы горят, цеха горят. Бьют без остановки, погибают мирные жители, теперь уже на всей глубине Российской Федерации. І саме тому Владимиру Путіну напередодні так званих виборів до так званої Госдуми, так званої Росії доводиться виходити із відеозверненнями. А вже ж він також розповів і про ситуацію на фронті. Там також стабільність. Стабільно Владимир Путін бреше. Более того, наши войска не только продолжают наступление на всех направлениях,
но и нарастили темпы движения вперед. Тільки тоді чому за останні місяці росіяни захопили територію України приблизно ж стільки, скільки Україна і звільнила? Чому тоді російські пропагандисти кажуть оце? На фронте тупик. Поэтому темпы продвижения те, которые они есть. Напевно, тому що у так званої Росії усе йде чітко за графіком та за планом, і треба буде буквально 2-3 дні або одна піднята брова Соловйова, щоб захопити весь Київ. І ще трошки, і от точно так звана Росія переможе. Киевский режим пытается не допустить этой ситуации катастрофического развития. А тенденции такие, судя по всему, просматриваются. І на цьому моменті я не можу не згадати, як рік тому Лукашенко, розмовляючи із Владимиром Путіним, казав, що Україна повинна вже капітулювати, тому що іще буквально пару місяців і ми програємо війну. 100%. Через несколько там месяц, полтора-два, не знаю, там вообще даже оборонительных сооружений не останется. Россияне все это потихонечку отгрызут, захватять. Вочевидь, у голові у Владимира Путіна, який оцією промовою сам узяв і розписався у своїй власній неадекватності, ситуація виглядає так, що за 2-3 місяці він переможе Україну. Але 3 місяці тому він думав так само, і півроку тому, і рік тому нічого не змінилося. Вместе с тем, предложения, которые до нас доводятся, носят подчас, я бы сказал, экзотический характер и являются неприемлемыми. Оце він каже про пропозицію реальних мирних переговорів. Владимир Путін відкидає її. Йому не потрібні ніякі переговори про мир. Він хоче лише війни. Україна пропонує припинити бойові дії по лінії бойового зіткнення і далі вже рухатися по переговорному треку. І саме це він називає екзотичними пропозиціями. І, звісно, відмовляється. Мы всегда готовы к диалогу, Андрей, но только на основе реалий, складывающихся на земле. Я думаю, було би чесніше, якби він сказав, що тільки на основі реалій, які існують лише у голові Владимира Путіна. Тому що якраз відштовхуючись від реалій на землі, Україна і пропонує зараз зупинити бойові дії, щоб війська зупинилися там, де стоять. Але тут, звісно, теж може виникати нюанс, тому що, як ми пам'ятаємо, коли росіяни засвітили одну із мап бойових дій, то там розбіжність із реальністю була дуже суттєва. Вони самі собі домалювали території, які не контролюють. Учорашній стендап Владимира Путіна свідчив тільки про одне. Він не планує припиняти війну проти України. У нього немає жодної думки про те, щоб зупинити бойові дії. Він хоче лише воювати далі. І, скоріш за все, він піде на іще більшу ескалацію після так званих виборів до так званої Госдуми Російської Федерації. Напевно, знаєте, не думав, що колись це скажу, але все ж таки мав рацію Дмитрій Медведєв днями. Росія – це недорозуміння, яке должно исчезнуть. Зараз немає жодної ознаки того, що так звана Росія може добровільно піти на призупинення хоча б війни проти України. А це означає, що перед нашою країною, перед нашою нацією будуть іще більші виклики. Це означає, що щоб ці виклики подолати, ми маємо бути об'єднані і повинна бути комунікація між владою та суспільством, але ви самі бачите, що у нас відбувається зараз в країні і які мішки збирають на заставу для чергового корупціонера. Та це не означає, друзі, що ми маємо опускати руки. Ми не маємо права на зневіру. Ми не можемо дарувати росіянам такий великий подарунок і навпаки повинні робити зараз іще більше для нашого війська, для нашої обороноздатності і проти корупції в Україні. Я закликаю вас не бути байдужими громадянами і своє військо продовжувати максимально підтримувати. А наша армія завдяки вам за минулу добу отримала іще 170 нових FPV. Група спеціального призначення «Гострі картузи» дякують спільноті Стерненка за оперативну і ефективну передачу дронів-перехоплювачів «Одін». Спільнота Стерненка руками тримає фронт з картузами. Допомагайте захищати українське небо та землю від окупантів. Слава Україні! Героям слава! Бажаю здоров'я,
Ми військовослужбовці батальйону безпілотних систем 30-ї окремої механізованої бригади «Сапсан». Висловлюємо подяку спільноті Стерненка та пану Сергію за надані нам 70 FPV-дронів і батареї до них, а також за батареї 6С4П в кількості 100 штук і батареї 6С3П в кількості 50 штук. Дякуємо вам, дякуємо, що допомагаєте. Слава Україні! Героям слава! Проти нас воюють абсолютно відірвані від реальності, поїхавші дегенерати, яких можна зупинити лише силою. Тому робіть усе, щоб у України ставало сили більше. Не будьте байдужими громадянами своєї країни, будьте у війську або для війська та максимально допомагайте силам безпеки та оборони України.